Вітаю вас. 29 вересня, неділя. 211-й день із циклу, 365 днів одного року. Сьогодні, крім домашніх клопотів, виходила в ліс. Була там пару годин. Дуже осінній ліс, сухий, багряний. І немає зовсім грибів. Це трохи печалить. Я звикла, що наш ліс, ну, принаймні восени, мокрий. І грибів там просто море. Пригнічує таке положення. Відчувається, що якісь такі зміни настають, коли випробовують нас на міцність, чи зможемо витримати таку напругу. Чесно кажучи, досить сильно підтримує те, що не тільки в мене одної такий стан. Бачу, що люди теж намагаються, прикладають зусилля, щоб бути спокійними, привітними. Мені здається, що навіть більше звертають уваги на те, щоб не демонструвати назовні якісь негативні речі. Бережуть хороший настрій, хороші взаємини. І це надихає. І я стараюсь тримати позитив все-таки. Ну, поки є криша над головою, поки я жива, і є, що на столі у мене, то треба бути вдячним за ці позитивні моменти. Ну, кажуть же розумні люди, поки йде коридор затемнення. Це десь 2 числа буде затемнення сонця, 2 жовтня, і ще пару днів треба буде звертати увагу і кріпитися, а там ніби має трохи полегшати. Бажаю вам терпляче ставитись до дрібних неполадок і намагатися тримати позитив у своєму настрої. Хай вас ангел-хоронець підтримує.